Світить вишиванка, гарні квіти, пелюстки багряні, а я дівчинка маленька, Україна моя ненька. Для участі у фестивалі надійшло 135 вишиванок з різних територіальних громад Миколаївщини. На захід через карантинні обмеження запросили 30 представників. Серед них – Надія Осокіна. Жінка вбрана у сорочку, яку вишила її бабуся у 1953 році на Тернопільщині. У ній же виходила заміж, розповідає жінка. Ще тоді у них не було навіть світла. І вони при свічках, бабусі моїй було 13-14 років, вона 40-го року народження, і вони своєю мамою покійною, царство її небесне, вишивали, мама десь допомагала їй, і так вийшов цей шедевр. Учасниця фестивалю Марина Скорук розповідає, у сорочки, вишиті її мамою, вбрана вся їх родина. Сьогодні представили її роботи. Наша улюблена квіточка на вишивках – це троянда, це наша квітка сім'ї нашої родини. Те, що дівчаток, там більш ніжніший візеруночок, тому що того вимагає данина. Ну, а в мене більш розкішні троянди, тому що все залежить від того, як людина себе почуває, які настрої, які емоції вкладає, яку любов і ніжність передає дітям. Деякі візерунки, наприклад, вони взагалі унікальні, бо їх немає ніде в інтернеті. Мама сама розробляє, переробляє, перекладає, сама підбирає кольори, їй може не подобатися. Мама в нас взагалі така унікальна людина. Якщо десь всередині картини або вишиванки їй не сподобався один стіжок або колір відрізняється, хоча що тут може відрізнятися, да? Вона може розпустити усе і почати спочатку. В ході фестивалю у приміщенні Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти презентували виставку робіт студентів Миколаївського коледжу культури і мистецтв. 10 робіт – реконструкції національного українського костюма, гобелени та рушники. Представлені роботи – це степова Україна. Це от той унікальний орнамент, дерево життя, який представляє генетичний код нашої нації. Це не є папса. І навіть техніка, яка сьогодні виконана, це також є традиційна. Навіть колір ниток – це студенти самі фарбували нитки для того, щоб створити цю унікальну роботу. Фестиваль орієнтований на освітян та присвячений 30-річчю незалежності України. Представлені вишиванки з усіх територіальних громад області. Ми не змогли через пандемію коронавірусу відібрати всі. Ми відібрали 30 найкращих. Відібрали із груп. З груп давні автентичні сорочки, які передаються від мами до доньки, вишиванки, які власноруч вишивають своїм дітям їхні матусі, і третя група вишиванок – це ашатні сучасні сорочки з оригінальним вишиттям. Тобто це і бісером, різні техніки вже новіші, різні барви дещо новіші, тому що вишиванка, вона розвивається, як і інші види мистецтва, вона розвивається. Серед освітян нести цю ідею – це однозначно наша позиція, бо освітяни формують наше українськомовне середовище, українсько-культурне середовище. Вони є носіями національної ідеї, і громада має побачити учителя-інтелігента, інтелігента, українсько-орієнтованого. Започатковану традицію планують продовжити наступного року. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.